16-річні Яків та Павло Харченко навчаються у коледжі. Зізнаються, у школі іноді їх не розрізняли. Так, да, було. В школі вірші були і не раз. Ніколи не розрізняли. Не завжди вірші, там тексти всі там переділися і пішли здавати. А це Юля і Лілія Золоті. Ми разом малюємо, разом читаємо, разом допомагаємо мамі. Мама Світлана каже, двійня для неї з чоловіком стала сюрпризом. Звісно, витрати вдвічі більше, сил вдвічі більше йде. Але це класно, це подвійна радість, тим більше дві дівчинки, мамина гордість, радість, тим більше красуні, тим більше розумнички. Ільї і Даниїлу по 4 роки. Це вже наш четвертий парад близнюків. Ми щороку із самих полюшок приходимо на цей парад. Ось нам дуже подобається, тому що дуже велика увага, надзвичайно велика до таких малюків. Це вже не перший парад, ми тут вже п'яте. І ми дуже раді цьому святу, тому що тут збирається багато нових дітей. Різні за характером, часто конфліктують та майже нерозлучні. Так про близнят розповідають батьки. Вони зовсім різні, у них двійнята, але вони одна по-своєму вредна, друга по-своєму вредна. До прикладу, одна спокійніша, от так само, як купляємо щось одинакове, то та, допустимо, спокійніша до вибору, а та от стоїть на своєму, що я хочу таке і все. Тільки на перший погляд здається, що діти є однакові. Насправді вони дуже різні, абсолютно протилежні. Даниїл більш має спокійний характер, Ілля більш такий з перчинкою. Сотня близнят, двійнят та трійнят у супроводі естрадно-духового оркестру та мажоретик пройшли вулицею Проскурівською. За рахунком, це 8-й парад близнят, каже заступник начальника управління молоді і спорту Хмельницької міської ради Олена Мандзій. Це хмельничани, вікова категорія, ну, від народження в нас є в візочках зовсім маленькі, по кілька місяців, і не обмежено. Ми хочемо якось відокремити діток таких особливих, щоб вони побачили всі свої плюси в тому, що вони такі, що в них є братик або сестричка ідентичний їм, що вони не одні такі, що їх багато. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Першому.